Патріотичні іграшки зараз не лише популярні, вони виконані з великою любов'ю та вірою у перемогу. І сьогодні в нашій студії саме та дівчина, яка виконує такі іграшки, вона їх в'яже. І ми з задоволенням представляємо її у нашій студії. Це Ганна Филипенко, майстриня з в'язання іграшок у техніці амігурумі. Ганю, дуже раді, що ви прийшли. Дякуємо, що принесли з собою такі примірники, зразки. І ми побачимо сьогодні, наскільки різноманітним може бути саме в'язання, які ж іграшки тут ви в'яжете, і серед них є ще й патріотичні. То це ще більше приємно. Знаю, що ви швидко це робите, і що у вас, в першу чергу, просто є таке велике бажання це робити, в'язати. Отож, іграшки, так? Як вони з'являються у вас? І чому саме іграшки ви вирішили в'язати? Можна ж було щось інше в'язати, а у вас іграшки. Взагалі, це була дуже неочікувана історія. Це було у 2021 році, напередодні Нового року. Я вирішила, що хочу зв'язати якісь подарунки для своїх друзів. Але було дві проблеми. Я не вміла в'язати, та їх було 8 чоловік. Ось, і за 3 дні я змогла зробити, навчитися та подарувала їх на Новий рік. Вони були в захваті, так, вони були не досить гарні ще, але я вчилася. І згодом я вирішила, що хочу почати робити гарні вироби та комусь дарувати добро, радість та щирі посмішки. І ось тепер ці іграшки є. Ну, я почну їх показувати потихеньку. Добре. Ганю, а ви будете, можливо, коментувати, і ми зможемо взагалі подивитися на них трошки з іншого боку, як вони в'яжуться, які є там нюанси, можливо, бо хто вміє це робити, то, мабуть, це легко, так вже? А хто не знає, отак як ви, у вас перші, ви кажете, були все одно такі, що над ними можна було ще попрацювати, так? Тобто, потрібно знати і саму техніку виконання, і знати, які правила є для того, щоб в'язати. Ну, ви з собою ще взяли нитки, у вас так. Є ще і всі засоби для того, щоб це зробити. Так, сьогодні я планую вам продемонструвати це та хочу розповісти декілька нюансів. В'язання насправді дуже легка техніка, але вона також потребує певних навичків. Якщо брати звичайну пряжу, то вона досить легко робиться. А якщо плюшево, то вона вже більш складна у використанні. Оце плюшеві, оце плюшева ж іграшка. Так, оці я взяла одразу першого цього ведмедика. Ну, ведмедики ж вони всі класні. І такі теді, оці відомі ведмедики, вони настільки вміють дарувати тепло, таку щирість, ласку, так? І хочеться обійняти одразу такого ведмедика. Ну, просто ж неймовірний, так? Біленький, сіренький з такою синьою заплаточкою. Така дуже класна ідея для виконання, і він ну просто чудовий, цей ведмедик. Дуже так, гарний. Вони дуже приносять радість, тепло та... Отак, знаєте, хочеться просто обійняти. Я впевнена, що ті от діти, так, які отримують такі іграшки, та навіть дорослі. Да, і дорослі, вони так. Справді мають купу емоцій, тому що в війну оці обійми, вони настільки потрібні зараз, та в будь-якій критичній ситуації, якщо людині щось сталося, чи там, можливо, є проблеми, та зараз в усіх, мабуть, є ці проблеми, то... Це дуже допомагає. Кожна іграшка, вона може принести щастя. Так, і сама праця над ними також приносить дуже задоволення. Ага, а хто вам найбільше до вподоби за цих от малюків, які вам зв'язати довелося? Навіть не знаю, був одне крольча, яке поїхало до Італії. Вона була дуже мила, і вона принесла дуже гарні емоції, тому що дівчинка мені відправила голосове повідомлення з подякою, це було найщиріші емоції. Клас! Вона, мабуть, отримала і ой, як гарно, який гарний кролик вийшов, так? Є ще тут різних багато тваринок, ну от, не знаю, хто це такий. Це персонаж з аніме, Курама. Ось, в мене його також замовляли, і в мене залишилася ще одна копія. Клас. Ну, такий в нього цікавий хвостик. Ми бачимо, що це така класна теж іграшка. Вони всі, мабуть, точна копія, так? Вони схожі. Ну, кожен має якісь певні
свої окремини, але вони всі схожі. Дуже класні. Зараз ми ще тут багато кого ще покажемо, так? Ганю, ну якщо ви можете показати, як взагалі виготовляються ці іграшки, як їх можна зв'язати, то можливо ми сьогодні ж про техніку трошки поговоримо, так? Так, звісно. Я бачу, що тут всерединці, мабуть, чимось вони набиті. Так, іграшки. Це халафайбер. Він гіпоалергенний наповнювач, та він дуже м'який. Він не скатується, його можна прати і легкий у використанні. Дракончик такий так. У нас чудовий. Оце, бачите, які яскраві кольори, наскільки гарний хвостик у нього. І дуже схожий він на справжнього такого мультяшного дракончика. От, ну, настільки класно виконаний. І в нього навіть очі посміхаються. От ми бачимо, наскільки такі іграшки, вони живі, наскільки вони можуть взагалі нести таке тепло, добро. Ну, це дуже добре, що ви таким займаєтеся зараз такою справою. І я впевнена, що і вам, і вашим друзям, мабуть, стає тепліше, коли ви це робите. Так, так, ну, Ганю, а як взагалі потрібно в'язати? От що ви перше взяли? Треба купити крючок, мабуть? Так, потрібно купити крючок та пряжу. Краще всього брати гачок 2-2,5 мм, тому що він більш легкий у використанні. Також пряжу. Краще брати бавовняну або бавовно-акрилову. Вона тримає форму та вона м'яка, дуже гарна. Ганя, от у вас є пряжа вже, так? Є гачки, набір ви принесли з собою. Ну, покажіть тоді нам, щоб ми знали, з чого, якщо хтось захоче в'язати ще. Звичайно, ми знаємо, що в інтернеті є, мабуть, різні вказівки з цього приводу, як це робити краще, але коли спілкуєшся з людиною, яка вже пройшла усі випробування, як то кажуть, то можна, мабуть, більше дізнатися. От які були мінуси, які, що ви не знали? Я не знала спершу, де зворотня, де зовнішня сторона. Це було дуже комедно, тому що на відео дивишся і наче все добре, але коли ти починаєш працювати, ти стикаєшся з певними труднощами. Але з часом вони проходять, ти розумієш, так, так, потрібно було якось по-іншому зробити, різний напрям гачка, різна швидкість. Ну, все так. А швидкість, це, мабуть, коли працюєш, от я зараз покажу якраз такого героя, де насправді потрібно зробити тугу таку в'язку, і ми, коли дивилися, як зв'язаний ведмедик, наприклад, і дракончик, то це було одне. А тут ми бачимо, що це зовсім інша вже техніка, мабуть. Що тут? Техніка така ж сама, але різна пряжа. У випадку з ведмедиками та дракончиками вона більш розкривається, вона більш м'яка та пухнаста. А в цьому випадку пряжа більш гладка та вона краще натягується та робить певні візерунки. Угу. Ми бачимо, що тут є такий класний пасок у нього, що є волосся. От ви теж все це прикріпили, зшили. І це волосся не повинно розходитися. Не повинно, так. І все ж потрібно так пришити, аби все було міцно, тому що можуть гратися діти, а вони можуть щось повідривати, так, ну, щоб це все трималося. Так. Саме тому вони пришиваються через усю голову, та, наприклад, очі, вони на безпечному кріпленні, що їх неможливо просто так витягнути. Угу, не витягнеш, так. Угу. Ну і тут, можливо, щось знімається з нього, так? Так, знімається і пасок, і можна оцю жилетку зняти. Ну я покажу. Гань, ми потім назад його вдінемо, але я просто покажу, тому що це ж класно, коли діти можуть роздягнути. Подивіться, дівчаткам взагалі, мабуть, хочеться одразу такий зробити це все, познімати, повдягати, можливо, щось зв'язати, або щоб було ще деякі таких так, жилеток. Деякі замовляють набори одягу, щоб можна було перевдягати іграшку, та вона кожен день була різна. Дуже класно, так. Ми бачимо, що в одного героя одне може бути, в іншого героя так. Інше. І це такі зовсім різні іграшки, є інтер'єрні, є для того, щоб діти гралися, так. А які вам найбільше подобаються? Що вам найбільше подобається робити? Мені більш подобається робити іграшки, які з якими діти граються, та навіть дорослі. Тому що в них неперевершені емоції. Вони дуже насолоджуються цим процесом, їм подобається це. І вони не просто як
гарний предмет інтер'єру, а вони як майже член родини. Ганю, знаєте, ось такий патріотичний кролик чи зайчик, хто це він такий? Ну, просто подивіться, який він милий, наскільки гарне це створіння. У нього жовто-блакитні вушка, а в нього тут є, ви ж бачите, що тут у нього? Він же ж українець, так? І таке от серце з любов'ю до України в нього тут. В нього знімаються, ну, правда, не знімається тут усе, але видно, що тут є такі зав'язочки, так? І ось так він виглядає. Ну, просто класний, милий такий зайчик. Коли виконуються такі роботи, то це, мабуть, насправді вам приносить ще більше задоволення. Так, вони несуть певну енергію та захоплення цими виробами. Вони самі по собі неймовірні. Ось такий він. Гань, а ми зараз покажемо, мабуть, як зробити перші кроки, як навчитися. Ну, можливо, ви, окрім того гачка ще стряжу, може, зможете показати, так? Якісь, можливо, так, накиди, так, саму техніку в'язки. Ось. Добре, зараз я вам покажу. А, ось що у нас є. Мене... Це ви вже зробили майже? Так, так, майже зробили. Я хочу закінчити в цьому ефірі. Так, це сердечко патріотичне, воно несе певний символ, воно було дуже актуальне на початку війни та зараз залишається в самому сердечку. Ось, зараз я вам покажу. Вже синім кольором ви пров'язали, залишилося в'язати жовтим. І така в нас є нитки, є ось та пряжа, з якою ми працюємо. Її не треба розв'язувати, так? Її Ні. треба так і залишати. Так, клубочку. Вона залишається клубочка, ви просто витягуєте певну довжину нитки, яка вам потрібна. Угу. Все починається з найпростішого, береться гачок та всовується у петлю. Починається, заводимо гачок у за петлю та вихватуємо нитку. І так прив'язуємо через дві. Все досить легко, але потрібно певні навики. Щоб... А що може бути? Воно не витягається нитка? Чи... Взагалі, спочатку так. Наприклад, не може, не достає певних зусиль, щоб витягнути усю нитку, але якась частина її може залишитися за, вироб, за межами виробу. Ось, і для того, щоб було легше, потрібно трішки приноровитися. Гань, а от ви вже ж туди поклали холофайбер, так? Так. Але на початку його ж не було, і ви зробили якусь частинку, зв'язали. Так, спочатку в'яжеться певна кількість виробу, щоб була якась форма, а потім вона наповнюється наповнювачем і вже вимальовується силует. І коли ми вже до половини зробили це, угу, ми наповнюємо холофайбером і завершуємо саму роботу, так? Ну, якщо треба буде, ми ще можемо додати туди, так, щоб він був трошки міцніший. В залежності, яку наповненість ви хочете. І це залежить від вашого бажання та... Угу. Ну, ми ще ось трошки там накидів зробимо і вже буде завершення. Але, щоб завершити, потрібно також знати декілька секретів, як це зробити правильно, щоб не видно було, де ж та ниточка завершилася у вас, закінчилася. Так. Для того, щоб завершити, потрібно трішки прив'язати, щоб не було певних нюансів, та почати стягувати нитку. Для цього у дві петлі ми витягуємо нитку і проводимо через три. Такими темпами виріб трішки стягується і виходить закінчення нашого. Дві через три. Ганю, ну це вже досвід у вас достатній. А коли перший був виріб, як ви вираховували дві та три петлі? Це було взагалі. Є певний інструмент, як маркер рядів. Можна зробити отакі. Отакі вони продаються. Чіпляєте на початок ряду та вираховуєте певну кількість петель. Угу. Тому що, якщо втратити початок, буде дуже прикро. А що, ви перев'язувати потім? А так, потрібно буде перев'язувати, або хоча б приблизно знати, де ти почав. Розпустити все? Так. І все спочатку. Було таке у вас? Дуже багато разів. Навіть вже коли я майже професійно займалася,
Я дуже багато розпускала, але є певні нюанси. Наприклад, плюшева пряжа не любить, коли її розпускають, тому що вона вже комкається таким моментом. Треба без помилок все робити, так? Так. Ось цей ведмедик, я думаю, ну ви його не розпускали. Він так гарно виглядає. Чи ні, розпускали? Ні. Ні, не розпускали. М'якенький такий, гарнесенький, дуже. Я ще покажу, тут є, поки Ганя завершує сердечко, ось це українське, патріотичне. Я ще хотіла показати, тут декілька виробів, ось вони, ось така гарненька лисичка, подивіться яка. Оранжевий з чорним, такі щічки у неї гарні, і вона весела-весела. Вона також може приносити багато задоволення, особливо якщо в неї є свій господар, який буде дуже любити цю лисичку гарнюню. Ось так вона виглядає з іншого боку. Подивіться, який хвостик у неї гарний. Тут все, мабуть, окремо в'яжеться, наповнюється так, і зшивається. Саме потім у цій іграшці 11 деталей. 11 деталей. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А 11 очки, мабуть, так? Ні, щічки. Щічки, так. Все, порахували. Є вони, ось така лисичка. У нас іще є тут дуже гарний ведмедик ще один. І пташка. І пташка теж така жовто-блакитна. Ну, подивіться, знову ж таки, і ведмедик, і цей також трошки він не так виглядає, як плюшевий, але ну настільки милий. І в нього теж є на шиї така гарна, не знаю, прикраса, я би так назвала, таке жабо. І він гарний. Можна бантик так прив'язати ведмедикові. Ну, те, що буде вам до вподоби, то те можна і робити. Ось такий гарнюня цей ведмедик вийшов у Гані. І ми бачимо, що тут з такою великою любов'ю зроблено все. І ви не дуже наповнюєте, так? Щоб він був м'якенький. Був м'якенький, тому що якщо дуже сильно наповнити, а виріб може розтягнутися та буде видно наповнювач. Але якщо більш-менш не дуже сильно наповнювати, воно м'яке, приємне та тримає форму. Угу. Ганечко, а покажіть тепер, як же зробити останні штрихи, чим треба завершувати? Угу. А для того, щоб завершити, потрібно зробити останню петлю, але не робити накид. Потрібно просто витягнути нитку через петлю, взяти певні ножиці, відрізати, витягнути нитку та через виріб протягнути останню нитку, щоб завершити наше в'язання. Дуже класно вийшло, Ганю. Ось так. Останній штрих до сердечка українського, такого жовто-блакитного, у Ганни Филипенко виходить. І ми тепер відрізаємо вже ту частинку спокійно. Ми знаємо, що не розпуститься нічого. Ось таке серце вийшло, Ганя, покажіть його, будь ласка. Ось так, зв'язала. Ганя у прямому ефірі завершила, і ми маємо змогу насолодитися усіма цими виробами. Сьогодні ви багато чого про них розповіли. А я ще хочу показати вам ще одну таку патріотичну пташку. Бачите, в неї навіть ось така є косичка, так? Така стрічечка, стрічечка жовто-блакитна. Ось так вона виглядає, дуже класні крильця, така жовта грудка у неї, синій хвостик і такі ось кінчики навіть є на крильцях. Ось така гарна пташка у нас теж є. Це вже останній такий виріб, який є сьогодні у нашій студії, щоб показати і поділитися з вами цією великою радістю, яка у нас тут наповнилася. Ганю, я вам дуже дякую, що ви показали цю красу, що ви наповнили енергією нашу студію. І хочеться, щоб у вас теж додався настрій, і щоб ви справді себе трошки краще почували. Отож, якщо є у вас така можливість, то, звичайно, купуйте нитки, беріть гачки і можете в'язати. Ганя сьогодні показала, що це можна це все зробити. Не так просто, як хотілося б, але якщо є бажання, то це все можна зробити. А якщо ні, то справді потрібно насолоджуватися тим, що є, те, що ви любите робити, аби тільки у вас був настрій для того, щоб щось створювати власноруч. Отож, це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І будемо дуже раді, якщо наші ефіри приносять вам задоволення та користь. Дивіться нас іще у YouTube. І зустрінемося вже завтра о 13:30. До побачення.